Ваші хати, любі друзі, з вами я, Альфа Біткеша, і сьогодні я буду розповідати вам про Товху, про таку серію якраз ігор. Проте я одразу хотів би сказати, що в цьому відео є декілька проблем. Я погано написав сценарій, тому там будуть свої всякі приколи, так сказати. Але це відео я вирішив викласти, так сказати, щоб хоч трохи знань у вас було. Потім я вже буду робити інші відео, в котрих я буду все більш детально пояснювати. А тепер переходимо до самого відео. Товха або ж Товху Project – це серія ігор, котра встигла пережити зміну канону, пережити купу років і зберегти популярність, отримати деякі фанатські проєкти, і за котрих спільноті Товху досі йдуть слухачі. А саме головне – зробити легеня, котра любить пити пиво, відомою людиною на увесь світ. Серія Товху – одна з самих популярних ігор світу. Наприклад, є сайт Pixiv, на котрому вона та майже сама популярна. Посилання відсилання на Товху або її персонажів можете знайти в багатьох різних місцях, як от різні сайти, ігри, магазин в Києві та сірники. Одна з самих популярних персонажів Товху – Чирно. Це фея льоду, котра на офіційній віки називають в прямому сенсі цього слова ідіоткою або придурочною. Багато децелів називає її Чирно, Цірно, Цірно, Сирино, Сірено, Сиреник та ще різними словами, котрі до оригінальної назви ніяк не відносяться. Товху в цілому це серія ігор, аніме, манги, музики та ще різних речей. Проте хочу додати, що все це робить одна людина з ніком Зун. Легін сам пише мангу і пише код. Також він ще пише книги по Товху. Якщо ви часто лазите в ютубчику або інтернетіку в цілому, ви можливо чули такі пісні як Bad Apple, Night of Night, а також пісні і Oasis. Є ремікси різних пісень, котрі ви могли колись чути. Існує і лофі хіп-хоп, і брейккор, і різні метальні версії пісень Товху, та в цілому вкупі різних жанрів існує музика по Товху. З такою музикою та фанатською базою гра змогла отримати свою популярність навіть до наших днів. А фанбаза генерує і нові аніме, і свою мангу, і свій хентай, і свої фанатські ігри, і багато чого іншого. Нові ігри виходять майже кожен рік. Також причина популярності Товху – це вільна ліцензія. Це дозволяє робити величезну купу фанатської творчості. Деякі кажуть, що зоном треба узгоджувати, якщо ви робите різні аніме, мангу та ігри. Деякі кажуть, що ні. Деякі в цілому кажуть, що Зу не дає ніякого права комусь з іншого, крім японців. Ну і також світ Товху чимось чіпляє, тому він запам'ятовується і ви хочете повернутися в нього знову. Тільки якщо ваша зустріч не почалася з ККХТА. Історія в двох канонах різна, але в сучасних іграх Товху є багато відсилань на минулих персонажів. І про це я розповім у відео про PS98 еру Товху, або ж про ретро-еру, стару еру, оригінальну еру чи еру минулого канону. Автор підтримується думкою, що два канони можуть існувати одночасно, але відбувалися зміни, із-за яких старий канон може виглядати як дещо інше. Також хочу додати, що PS98 канон досить непропрацьований. Це теж причина, із-за котрої його можуть не вважати як частину нового канону або як початком Товху. Бо PS98 ігри не мають своєї манги, книг, а також аніме, тому про них мало що відомо. Також ще важливо сказати, те, що в Товху є також файтинги, тобто є ігри і деякі з них в інших жанрах. І також треба уточнити, що Зун робить ігри, які цікаві саме йому. Тут будемо коротко. Музика різна, але більшість електронна. Вона теж з вільною ліцензією, тому на неї багато реміксів. Лор краще всього розписаний в книгах або в манзі, а живе показує конкретні події. В Товху більше кажуть про сам Гансьоку, тобто про події, які відбуваються там. Проте сам Гансьоку – це величезний шматок землі, ізольований від навколишнього світу, а те, що його ізолюють, називають великим Хакурей бар'єром. В цілому, а для чого ізолювати сам Гансьоку від навколишнього світу? По-перше, в Гансьоку живуть йокаї. Йокаї залежать або від людського страху, або від людської віри в них. Йокаї – це якраз міфологічні істоти, котрі, як я і казав, залежать від людського страху або від віри в них. Якщо люди не будуть в них вірити, або будуть якраз брати, вони зможуть їх вбивати легко,
то тоді всі Йокаї почнуть зникати. По суті, почнеться їхній геноцид. Саме за цього вони вирішили ізолюватися і зробити так, щоб нові технології або не проникали в Гінсьоку, або як мінімум там не існували. Також ізолювати саме Гінсьоку вирішили 3 мудреці, якраз котрі там до цього і жили. Це Окіна, Касен та Юкарі. Саме завдяки ним з'явився великий Хокудей бар'єр, і виходить Рейму, котра допомагає цей бар'єр захищати і стримувати Йокаїв, котрі дуже часто люблять буянити, влаштовувати всякі інциденти, і в цілому вони хулігани. Давайте почнемо з PS98, так і тут все легше. Тут персонажі, за котрих ви частіше за всього будете грати, це Міма, Рейму Хокудей, Маріса Кірісаме та Юка Казамі. У деяких іграх є інші головні персонажі, до прикладу Котохіме та Ерен. В Windows іграх бувають різні персонажі, до прикладу в грі Fairy Wars або ж Війна Фей, головний персонаж Чирино, Фея Льоду. Також є гра про Аю Шамеймару, в котрій треба робити знімки різних дармаку візерунків. Ігри з Аю – це Double Spoiler, Shoot the Bullet. Проте в Double Spoiler є також персонаж під ім'ям Хатата Хімікайдо. В цілому в самій Товху багато контенту, та по ній теж багато контенту. По ній є багато неофіційних аніме, до прикладу Товху Калейдоскоп Фантазій. Вона не всім подобається, але показує багатьох персонажів гри, а також події деяких ігор. Чи будуть в мене ще відео по Товху? Ну звісно ж вони будуть. В принципі, я також роблю стріми на своєму твічі, по Товху якраз і по Майнкрафту. Тож якщо у вас є бажання прийти глянути, як я страждаю, я залишу для вас посилання в описі. А на цьому все, дякую, що ви подивилися це відео, я сподіваюся, воно вам сподобається, і хтось дізнається справді щось нове по цій грі. Всім удачі, всім па-па!